дуже тішить, що у вас цього року не менше, ніж минулого. Ну, ми сподіваємось вас не розчарувати цього року трошки в меншому складі. Користуючись моментом, скажу, що ми шукаємо піаніста. Куди без цього. І, ну, почнемо ми з пісні «Підсідайте ближче», там поприїжджали аж з Полтави. Почнемо з пісні, якою назвали наш дебютний альбом. Пісня про вічне. Все минається. Об'їздили вже 4 фестивалі, і от, клянусь, тут найкраща публіка була і залишається. Це дуже приємно. Наступна пісня «Толя може відпочити». Це не назва пісні. Пісня написана на вірші молодої української поетеси Злати Зоряни Паламарчук. Вона була тут всі роки, в принципі, ведучою нашої просвітницької галявини. От, ця пісня була абсолютно експериментальною, тому що на чужі вірші я не пишу. Ну, от що з цього вийшло, можете самі оцінити. Час тим, як пішов. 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 Час тим, як піш
Анатолій, вертайся в сім'ю. Я тут, тут я встану. Тут Іванка трошки відпочине. Наступна пісня дуже символічна. Що ходить? А ку-ку. Раз, раз, один, два, три, чудово. Пісня на слова Тараса Шевченка «І стеляться на папері», власне, яка нам дуже багато дала, дала дорогу в світ, з якою ми перемогли у 2016 році на конкурсі «Ще пісня». Ну, власне, поїхали. Хто знає слова, підспівуйте. Да! Стеляться
Почистим слідом за тобою ступа. Зима завітала, у себе завітала, ти вже не бачу. І не питала, я просто шукала щастя. Бажаю вам всім це щастя знайти. Ну що? Пісня, з якої почалась наша кар'єра, вже авторська. Пісня дуже важлива для нас, дуже особлива. І, ну, ми її ніколи не оголошуємо. Вона завжди каже сама за себе. Дякуємо. Дякуємо. Наступна пісня визнана нашими прихильниками, нашою найхітовою і найуспішнішою, не знаю, «Твої очі».
Дякуємо! Ми ще нікуди не йдемо, тихо. Ну, це вже буде остання пісня. Або передостання, як попросите. Так, ну що? Ой, а тоді мені треба оце якось підняти. Ну, можна? Раз, два, три, раз, раз, два. Раз, раз, три. Раз, раз. Єдина наша весела пісня в мажорі. Ну, може, хоч трошки усміхнетесь. Тихо, тихо, вечорі.
Анатолій Кубарєв. Мене звати Іванка Попович. Дякуємо!